От і відзначили ми другу річницю нашого улюбленого опенгеймера, з чим я із задоволенням вітаю усіх причетних. Тим часом у світі мобільних розваг спостерігається якесь підозріле затишшя. Але ми, звісно ж, не могли залишити своїх улюблених глядачів без свіжої порції цікавої інфи. Тож сьогодні у випуску американський банк випустив гру, яка допоможе розвинути лідерські якості. Halfbrick розкриває деякі нові подробиці гри Колосатрон. Скучили за Тамагочі? Хедж скоро на iOS. Нарешті закінчується розробка продовження RPG Battle Heart, яка велася протягом кількох років. Про це та не тільки далі у Open Mobile. Американський банк BB&T випустив гру Legacy ABB&T Leadership Challenge. Вона вийде на усіх мобільних платформах та за задумом має допомогти гравцям розвинути лідерські якості. Герою доведеться стати правителем провінції фентезійного королівства, яке переживає небувалий занепад. Щоб подарувати містечку Фейлбург довгоочікуване покращення, йому доведеться подолати 25 місій та перемогти у 10 міні-іграх. Цікаво, що гра заснована на програмі, яка спочатку була створена для внутрішнього використання у BB&T банку. Тепер же представники компанії вирішили, що досить бути жабами єврейського походження, та презентували такий собі рецепт успіху широкому загалу. Студія Halfbrick опублікувала свіжий трейлер свого мега-загадкового аркадного бойовика «Колосатрон». Завдяки відео ми дізналися про нові подробиці проекту. Нарешті стало відомо, як саме буде діяти система з'єднання різнокольорових блоків, з яких складатиметься велетенський інопланетний робот «Колосатрон». Сила компонентів монстра буде змінюватися в залежності від їх кольору. Наприклад, якщо з'єднати червону та жовту секції, то вийде помаранчева. Поєднання синього та жовтого блока подарує зелений колір і так далі. Якщо гравець з'єднає три секції однакового кольору, то махіна оснаститься одним дуже крутим компонентом. Нагадаємо, що за сюжетом у Колосатрон геймерам потрібно буде нещадно руйнувати місто Метро Сіті та інші локації. Звісно ж, заважатимуть таким планам армійські атаки. Вони нищитимуть блоки робота під керівництвом вусатого генерала. Гра з'явиться до кінця цього року, поки що тільки на iOS. Незабаром у App Store з'явиться симулятор домашнього улюбленця Hedge. Власне, він являтиме собою чергову реінкарнацію знаменитого Тамагочі. Але новий проект матиме значно кращу графіку. На цьому, в принципі, можна було б і закінчити розповідь. Hedge запропонує обрати одне з 10 яєць, з якого і з'явиться на світ симпатична істота Фугу. За нею, власне, й доведеться щоденно доглядати. Простим дотиком до екрану тваринок можна буде гладити, а у відповідь вони мурчатимуть. Мімімішність просто зашкалює. Час від часу Фугу доведеться годувати фруктами з дерев, спостерігати за їх трюками та робити інші, відверто кажучи, мало цікаві речі. Власники Android-пристроїв можуть лише порадіти, що такий проект омине їхні гаджети. Компанія Mika Mobile працює над продовженням рольової гри Battle Heart. У другій частині, яка отримала приставку Legacy, гравцям доведеться вивчати тривимірний світ. У мандрівку лісами та печерами, сповненими небезпеками, разом з героєм відправиться і собака. Віртуальний всесвіт у грі буде відкритим, але між локаціями персонажі пересуватимуться спеціальною намальованою картою. Бійки в проєкті відбуватимуться в режимі реального часу. Інколи вороги нападатимуть зненацька. Наприклад, вони можуть звалитися на героя зі стелі у печері. Користувачі зможуть редагувати стать та клас персонажів. Окрім цього, у новій частині Battle Heart можна буде створити мага, який може розкидати противників ударною хвилею, телепортуватися, метати вогняні кулі, скидати метеорити та крижані дощі. Нічого не скажеш, небезпечний дядько. Любителі ближнього бою також будуть задоволені. Воїна, що володіє мечем, можна прокачати, і він за секунду зможе переміщуватися від одного ворога до іншого. В редакторі з'явиться можливість змінювати обладунки героя та обирати спеціальні навички, які допоможуть у баталіях. Над грою працювали протягом кількох років, тож чекати тепер лишилося недовго. Battle Heart Legacy з'явиться у продажу на початку наступного року. Легендарний скейтбордист Тоні Хоук в одному з інтерв'ю заявив, що хотів би створити нову гру спеціально для мобільних пристроїв. Спортсмен зауважив, що сам все частіше грає саме на смартфоні чи планшеті, аніж на консолі чи PC. Тож і нову гру під власним брендом він хотів би створити спеціально для мобільних гаджетів. Також Хоук зізнався, що 3 роки тому Тоні Хоукс Про Скейтер 2 з'явилася на iOS виключно завдяки його підтримці. Спочатку цей проект планувався тільки як фанатський самопал. Нагадаємо, що Тоні Хоук став справжньою іконою скейтбордингу
скейтбордних симуляторів у 99-му році після виходу Tony Hawk's Pro Skater на PlayStation. У грі поєдналися відмінна акробатика, цікаві трюки, аркадна система набору очок та смачні саундтреки. Усього в рамках цієї серії ігор світ побачили 16 проєктів. За даними ресурсу App Annie, власники Android-пристроїв завантажили на 25% більше ігор, аніж ті, хто має яблучні гаджети. Цікаво, що в минулому кварталі цей показник становив лише 10%. Частка Android-геймерів отримала найбільший приріст на ринках Аргентини та Бразилії. Якщо ж говорити про прибутковість ігор, то тут лідерство утримує iOS. Кожен проект приносить розробникам у 2,5 рази більше коштів, аніж на Android. Цікаво, що за кількістю завантажень Україна входить у десятку лідерів. А от коли мова йде про прибутковість додатків, то ми миттєво опиняємося у хвості рейтингу. Переходимо до цікавих свіжих релізів, на які обов'язково потрібно звернути увагу. Rayman Fiesta Run – яскравий приклад того, як має виглядати якісний сучасний платформер. Реалізація всесвіту, поведінка персонажів, відмінна анімація – все це виглядає ідеально, і старий добрий Rayman не перестає дивувати та радувати. NAFT 2 – чорно-біла інді-гра, яка перенесе гравця у світ зі змінною гравітацією. На вас чекає подорож таємничим всесвітом, де вороги приймають різні форми, а ви контролюєте положення локацій та керуєте гравітацією. Revolt 2. Міні-машинки повертаються. Тепер гра має покращену графіку, нові веселі рівні та кілька нових режимів. А на сьогодні все. Ігри іграми, але не забувай головного. Підписуйся на наш канал, не шкодуй лайки, розповідай про нас друзям та чекай на свіжий випуск Open Mobile. Ну і звісно ж бережи очі, попереду ще так багато класних ігор.